Мене звати Євгеній Панасюк. Я спортсмен-екстремал та професійний рибалка. Я подорожую по світу в пошуках нових пригод та своєї заповітної мрії. Ми долаємо складний шлях. Будь-яке досягнення мети вимагає наполегливої роботи. І настає момент, коли потрібно зробити свій вибір. Є тільки ти і твоя мрія. У всіх вона різна, але мета у нас одна – спіймати її. Риболов Англер. Усім привіт, мене звати Женя Панасюк, і цього разу я в Таїланді. Це місто Пхукет. Поїхали! Отже, настав час вирушати до нової для мене країни у пошуках нових риболовних пригод і, можливо, нових рекордних трофеїв. Тарантул такий. Усе як зазвичай спонтанно. О 3-й годині ми прилетіли до країни і світанок ми вирішили зустрічати на пляжі. Після чого вирішили у пошуках житла. Такий чувачок. На вулицях нас зустрічало велике розмаїття різних тропічних фруктів, що не могло просто не тішити нас. Дорогою ми зустрічали невеличкий ресторанчик страви, в якому готували на основі морепродуктів. Хотілося б відзначити, друзі, у Таїланді порції дуже великі і поживні. Також дуже цікаво, що в одному з ресторанів ти можеш як і поживно поїсти, так і спробувати свої сили на флоурайтер. Що таке флоурайтер? Це така собі імітація серфінгу, яка створює тонкий водяний потік, тому по його хвилях легко кататися. І ви зможете навчитися серфінгу у повністю безпечних обставинах. А також будь-хто, якщо забажає, може спробувати свої сили у цьому спорті. Скажу чесно, у хлопців дуже погано виходило. А от у дівчат теж не дуже виходило. Навіть не дивлячись на те, що дівчина цілеспрямовано підготувалася, добре і наділа спеціально водний костюм, але від цього краще тримати баланс на дошці у неї все одно не виходило. Риболов Англер. Звісно ж, я, як будь-який турист, який потрапив уперше до Таїланду, то вирушили до найкрасивіших і найвідоміших туристичних місць. Дорогою ми запливли на обід до селища до морських циганів. Це невелике селище торговців, що знаходиться на воді. І уявіть, деякі жителі цього селища ніколи не ходили по землі.
Опісля ми пересіли на швидкісний катер і вирушили далі. І нарешті ми прибули до кінцевої точки. Це відомий на увесь світ острів Джеймса Бонда. Острів Джеймса Бонда в Таїланді з'явився після того, як одна із скель в Андаманському морі, що знаходиться за 8 кілометрів на північний схід від узбережжя Пхукету, стала декорацією до фільму «Людина із золотим пістолетом». Тепер острів Котапу, таке ім'я він носив з дня свого народження, став однією з туристичних пам'яток. В реальності стан острову трохи відрізняється від того, що ви бачите в інтернеті на картинках. Але у будь-якому випадку атмосфера тут просто чарівна, і хоча б раз у житті обов'язково тут треба побувати. Мені дуже часто глядачі ставлять питання, яку ж треба брати екіпіровку для риболовлі у теплих країнах. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваша риболовля приносила задоволення і з поверненням додому після цієї подорожі у вас лишалися лише позитивні емоції, обов'язково звертайте увагу на те, як ви себе захищаєте від сонячних променів. Тому що в країнах Азії чи в інших тропічних країнах сонце достатньо жарке, ультрафіолетове випромінювання дуже велике, і ті креми, які ви застосовуєте в Україні для того, щоб захистити себе від сонячних променів, вони просто не впораються, вони не є ефективними. І тому через такий от маленький нюанс буде достатньо одного дня для того, щоб ви обгоріли і все ваше подальше перебування у теплих країнах було не таким комфортним і не приносило такого задоволення, як хотілося б. Тому, друзі, я нагадую, що перше, це у вас має бути головний убір обов'язково, щоб сонце не напікало голову. Друге, це мають бути сонцезахисні або в ідеалі риболовні поляризаційні окуляри. Третє, для мене це відкриття. Раніше я дуже скептично до цього відносився, але зараз ні на яку із морських риболовель я вже не їду без пов'язки або бафу на обличчя. Тому що, який би головний убір у вас не був, ваше обличчя все одно буде обгорати в районі носу, ось тут щоки, вуха і шия. Це не закривається, це не захищено, і під час риболовлі на човні ці місця досить сильно обгорають. Друзі, не дивлячись на те, що в країнах Азії дуже спекотно, не лінуйтесь, надягайте кофту з довгим рукавом, яка буде максимально закривати ваші руки. Рука болить жахливо. Ух, я дуже втомився. Знизу надягайте або ж легкі шорти, або в ідеалі легкі штани, які також будуть закривати ваші ноги. Взуття уже за бажанням, за місцем лову. Дивіться, якщо це якісь рифи, якісь скелі, урвища, піша риболовля, то обов'язково зручне легке взуття, яке буде під час намокання все одно таким же достатньо комфортним і буде сохнути швидко. Або ж це, якщо ви ловите з човна, то можна банально пляжні тапочки одягати. Це вже кому як зручніше. Все, поехали. Ну як я можу прилетіти до Пхукету і не побувати на горі Мав? Доки у мене ще до вечора трохи часу, я вирушив саме туди. Вибачте, я цього не хотів знімати, але вони самі. Красунчик. Молокі Мав дуже схожі на наших дітей. Вони так само розважаються, як і наші діти, бігаючи навздогін та відбираючи один у одного якийсь пакет.
Хоч і кажуть, що мавпам не можна дивитись в очі, тому що це викликає агресивну реакцію. Але якщо ви подивитесь в ці очі, то ви зрозумієте, що там є розум і великий інтелект. Так як і у нас, дитину годує дбайлива мама, що сидить поряд. А тато ходить гордо навкруги і охороняє територію, дивлячись, щоб ніхто поганий не підійшов до його родини. У лісі нам вдалося добути пару кокосів, і, повернувшись до міста, ми попросили продавця фруктів допомогти нам відкрити їх, для того, щоб скуштувати сік. Друзі, якщо ви прилетите до Таїланду, то просто зобов'язані спробувати їхнє місцеве морозиво. На холодний стіл розливається йогурт. За вашим бажанням ви додаєте туди фрукти, дрібно усе це подрібнюється та перемішується, і завдяки холодному столу ця маса одразу ж перетворюється на морозиво. Дуже смачно, дуже натурально, дуже екзотично, і порції, як завжди, великі. Також я завжди повторюю, якщо ви прилетіли до нової країни і не знаєте, яку рибу тут можна спіймати, йдіть на найближчий ринок морських продуктів. Там все буде і зрозуміло. Саме тут я уперше і познайомився з Alien Shrimps – іншопланетна креветка. Настав вечір, і ми вирушили на зустріч з моїм другом і дуже цікавою людиною. Креветки на грилі, запечені мідії. І, знайомтесь, мій друг і товариш Анатолій Назаркін, чемпіон світу з ловлі спінінгом з берега. Я в одном месте видел, продавали личинок, жуков всяких. Покажи, я не решился. Здесь я не видел, но в одном месте типа в городе я видел. И причем там очередь была, они как чипсы делали. Обираємо найсмачніші. Він смачний. Я серйозно кажу, він смачний. Він смачний, він на курку схожий. На рибу – ні. Він смачний, він класний. Варто спробувати. Продовжуємо далі. У нас такі от коники смачні є. Я обираю найсоковитіші, великі. Смачненько. Попередній був смачнішим. Покажи хлопцям на закуску найпотужнішого. Щоб було зрозуміло, дивіться, ось палець. Сказали крила прибрати. Сказали крила прибрати. Не дуже. Так збіглося, що Толя теж у цей період опинився на острові. Я зустрівся з ним, щоб він мені трохи порадив з приводу варіантів місцевої риболовлі. А яйця рожеві куштував? А они чем-то отличаются? Я не знаю. Это кукуруза, мне кажется. Да, там грибы. А ну скажите, кто? Вот это может быть... это клубника. Ты попробуй. Я попробую морковку. Женя, тебе розовую, а мне зеленую.
Я редиску беру. Ну і що це? Да, это банан. Банан? По-моему, да. Смачно. Непонятно. Так у меня то же самое. А в тебе що? Не. Это каша. Каша? Да, это... Это все одно и то же, просто сделано разной формы. Манная кашка. Якась картопля. Короче, на десерт я хочу блин на десерт. Банановый. Банановий? С нутеллой, да. И здесь кофе продают хороший. А ми його хотіли купити, і так і не купили. Мы сейчас одеваем, мы сейчас... Не, он очень крутой. Блины здесь круто делают. Ну, на улице с нутеллой, банана панепл. Я к этому долго готовился, я готов.มันเล่นน้ำสันปานนี้กี่คนที่เคยคอย Ну що ж, ближче до ночі, хоч нам там і робити нічого, але ми в обов'язковому порядку маємо там побувати. Ми вирушаємо на так звану вулицю Червоних ліхтарів на Пхукеті. Ну что, поехали? Поїхали. Потому что реально, там они такие более агрессивные, тут как-то все... Ну, здесь, я думаю, из-за того, что у них есть смертная казнь, как бы это их немного сдерживает. На Бали залезают периодически, говорят, но здесь такого я не слышу. Здесь в этом плане здесь более спокойно. Що дуже мене здивувало, друзі, те, що навіть на от таких от вулицях гулянок і розпусти тайці усе одно не забувають про спорт. На кожному кроці серед ночі мені пропонували зіграти в пінг-понг. Хоч ця країна і є столицею тайського боксу і бойових мистецтв, але пінг-понг тут явно займає дуже велику нішу. З дуже позитивними емоціями ми вирушаємо у готель відпочивати. Адже завтра вранці нам на риболовлю. О 6 годині ранку за нами заїхав гід, котрий відвіз нас на свою приватну водойму у пошуках нових риболовних трофеїв. Надіваєте хліб на гачок і обліплюєте. Не дуже великий, десь отак от. Тому що коли закидаємо у воду, воно легко не зійде з гачка. 3 гачки? Так, 3 гачки. Іноді ми використовуємо 1, іноді 2, іноді 3. Це теж добре. Риба тут велика, ці палички не предназначені для цього. Я їх брав взагалі для рокфішингу і для лову в ногах десь, стрітфішингу і так далі. Але спробуємо його трохи переробити по-хитрому, ловити будемо на хліб.
Не будемо гаяти свій час, тому що тут риба в основному мирна. Ловиться вона на штучні приманки не буде. Як виявилось, на цій водоймі лише мирна риба, тому риболовля для мене буде нудною в очікуванні клювання на звичайний хліб. Закид, очікування і клювання. Good. Пузатий, не чіпай. Це була моя перша таїландська теляпія. Але раніше цю рибу я вже зустрічав в Україні під час риболовлі з професіоналами. У мене до цього було дуже багато сходів, тому що гачки тут були старі і дуже тупі. Я їх замінив своїми. Дальній закид, годівничка у якості наживки прілий хліб. Чергове клювання, і цього разу я спіймав щось явно більше. Це риба гурамі. Як виявилося, її часто ловлять на маленький і ще не стиглий манго. Загалом так. І солових водилищ у мене на даний момент був тільки один одночасник, котрий, в принципі, було дуже незручно брати із собою в переліт. Тому я його залишив удома. Ті два водилища, які я із собою взяв, вони були просто неактуальні. Єдиний вихід був орендувати водилища уже на водоймі. Спінінги досить різного класу там були. В основному це бюджетні спінінги для туристів, само собою, щоб люди на таких рибах, на помилках не ламали щось хороше. І ті водилища, які я використовував на водоймі, вони у середньому мали тест максимальний до 40 грам. Це досить слабкі водилища для такої риби, на мій погляд. Також катушки там були, я б сказав, що прям дуже силові. І видно було, що деякі з них після цих трофеїв трохи вже страждають і працюють не зовсім коректно. Оскільки саме ця риболовля була для мене більш як чисто відпочинок на природі, тому можливість спіймати рибу була у всіх. Не спіши, не спіши, іди вліво, іди вліво. Іди вліво.
Підмотуй катушку, підмотуй катушку. Зараз. Оце так. Заводь. Оп. Оце риба. Оце кабан. ให้มันเอาไอ้นั่นมืออันใต้ใน ดูแล้วชุดนี้โอเคเนี่ยเซฟดิเอ๊ะ Бери її під хвостик. Показуй, пам'ятаєш, як тобі показував? Це була просто величезна гурамі. Як кажуть, новичкам щастить. Ее отпускать или он отпускает? what your hand over there And what to do? And this one, how to do? А відпускай, а потім підтягнеш. be careful no Okay. Опачки. Нормально? Да. Окей? okay Коли мені стало зовсім нудно, я здерся на невисоку пальму, щоб дістати пару кокосів і навчитися їх самому відкривати. Щоб зірвати кокос, його просто треба провертати в один бік до тих пір, доки він сам не відвалиться вам в руку. Я спробую, я хочу навчитися. Я зараз принесу великий ніж. Добре. Будемо вчитися відкривати кокоси. Здобич ми принесли, а тепер її треба якось відкрити. У вас є соломинка, щоб пити? Ні. can you yeah okay and Ні, дівчина перша. Ну так, звісно. you on yeah on okay Давай, я познімаю. Ну що, ти спробуєш відкрити? Так, звісно, я спробую. Ну що, смачний? sweet enough Самі зірвали, самі відкрили, так? Попробуй. more up or like this not normal it's okay it's okay З одного боку кокосу треба обрубувати захисну оболонку до тих пір, доки не буде видно сам горіх. Обережно пробиваємо дірку у самому горіхові і отримуємо доступ до соку. Дістався до кокосу. different Тепер отак от чікс. Ну що, солодкий? Смачний? Смачненько. Це найкраще. Ну і знову повертаємося до риболовлі. Я беру свої годівнички, надіваю хліб і роблю черговий закид. І чергове клювання не змусило на себе довго чекати.
Оскільки риболовля на платних приватних водоймах – це не моя стихія, я дав можливість і іншим половити рибу, а сам був у ролі оператора. Давай, давай. Зійшла рибка. Риболовля добігла кінця. День був просто чарівний. А наш таїландський друг запропонував нам разом погодувати рибу. Я больше не буду бояться держаться. Не зрізайте, не зрізайте. Та, звісно ж, не будемо ми зрізати. Оскільки я займаюся змішаними єдиноборствами, збулася і моя найзаповітніша мрія у житті. Ні про що я так не мріяв, як про те, щоб потрапити до Таїланду. І не просто потрапити до Таїланду, а до міста Пхукет. Для того, щоб хоча б раз у житті потрапити на тренування у табір Tiger Muay Thai. Знаменитий клуб, у якому прокачували свій рівень світові зірки ММА і К1. Тайці нереально міцні і витривалі. Не дивлячись на свій великий зріст, на тренуваннях витискають із спортсменів останні ознаки життя. Я так і не зрозумів, рай це чи пекло, але я знаю одне. Я ніколи цього не забуду. Я не впевнений, що це тренування було дуже продуктивним для мене, так як усі обставини були, зовсім не в бік гарного тренування. Враховуючи те, що в Україні в цей період мінус 20 градусів морозу, а в Таїланді плюс 40, і незважаючи на те, що у нас була різниця у часовому поясі, коли тренер сказав, що є можливість прямо зараз провести індивідуальне тренування, я, не роздумуючи, відповів, що так, я готовий. Хоча моя підсвідомість думала зовсім інакше. Але все ж таки для мене це нереальний досвід і пам'ять. Мрія збулася. Усім здоров'я, усім спорту і здорового способу життя.